Вимагають повного локдауну. Франківські ресторатори хочуть, щоб карантинні обмеження були однаковими для всіх. Нагадаємо, через різке збільшення кількості хворих на коронавірус з 22 по 28 лютого в області посилюють карантин. Призупинити роботу мають заклади харчування, нічні клуби та кінотеатри. Зачинити двері своїх кафе та ресторанів підприємці згодні. Проте хочуть єдиних правил для всіх. Якщо ситуація настільки критична, то, напевно, найрозумніше рішення – це все ж таки припинити роботу повністю, не тільки закладів харчування, а, можливо, і транспорту. Є в нас церкви, є в нас курорти, які відвідуються не тільки івано-франківцями, а взагалі з'їжджаються сюди з усієї України. Ресторатори переконані, якщо не зробити рішучих кроків, ситуація із захворюваністю погіршуватиметься. Тож рано чи пізно все одно доведеться зачинити на карантин більшість закладів. Відтак радять не зволікати із закриттям. І особливу увагу просять звернути на гірськолижні курорти. Який сенс чекати тиждень, якщо все рівно будемо в червоній зоні і всі будемо закриті? Друге звернення – все ж таки попрацювати з тим, щоб не працювали гірськолижні курорти тимчасово. Ми не противники, ми дуже раді, що такий курорт у нас є, і це дуже круто. Але захворюваність росте, і логічно можна припустити, що все ж таки завдяки саме курорту прискорення збільшеності захворювання якраз відбувається. Та хоч підприємці і згодні на закриття, задля стабілізації ситуації із ковідом, нагадують, кожен карантин – це сильний удар по галузі. Після першого локдауну 8% ресторанів Івано-Франківську закрилися. Нині у місті зареєстровано близько 200 закладів харчування, а це майже 4 тисячі працівників, які тимчасово залишаються без роботи. У нас є оренди, у нас є якісь комунальні послуги. То, що нам пропонують працювати на виніс, ми згодні, звичайно, але в загальному це ми працюємо або в нолі, або іміджево, щоб просто не закритись. І підтримувати наших якихось працівників, яким найбільше це потрібно. Тому що багато молоді знімають квартири в Івано-Франківську, і у них немає заощаджень. І якщо припинається якась оплата праці їм, то вони абсолютно без грошей і не можуть продовжити ні оренду, їм немає за що жити в Івано-Франківську. Звернення щодо однакових для всіх карантинних обмежень ресторатори передали голові облдержадміністрації. Якщо до їхніх пропозицій не дослухаються, планують і далі стукати у владні кабінети. Та не виключають можливості проведення активніших дій, яких наразі не кажуть. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.